Прес-тур, приурочений Дню журналіста, відбувся ДП МТП «Южний». В програмі заходу пройшов конкурс професійної майстерності докерів-механізаторів порту. Фішкою конкурсу став майстер-клас по відкриванню пляшки шампанського грейфером гідравлічного привантажувача. Яка бригада докерів стала найкращою, знає Юлія Гринишина. В ДП МТП «Южний» прибула делегація журналістів, аби побачити конкурс серед докерів-механізаторів порту. Конкурсне завдання складалось з 4 етапів. Участь у них взяли 4 бригади. Спочатку вилковим автонавантажувачем докер повинен був підібрати 3 піддони та розташувати їх в позначених місцях. Далі гідравлічним навантажувачем встановити на піддони залізні бочки. В третьому етапі докери здійснили маневр мобільним краном по звивісті траєкторії. Останнім завданням став аналогічний маневр ковшовою вантажівкою. Немалую важную роль сыграла действительно новая техника, она буквально приобретена была в течение пару лет. Производители у нас в основном, если вы заметили, это Liebherr и Konecranes. Это мировые производители перегрузочной техники и ведущие. Родзинкою конкурсу став майстер-клас по відкриванню пляшки шампанського грейфером-перевантажувача. Показовий виступ продемонстрував докер-механізатор Анатолій Курцеба. Проте відкрити пляшку вдалося з другої спроби. Діло в тому, що, як би сказати, нагрілося на сонці немножко, немножко коснувся стекла металом і одразу пройшов взрив. Я сам не очікував цього, у мене перший раз в такої. При тренировках всегда получалось, всегда выходило. Главное почувствовать машину, слиться, любить технику и слиться в одно целое с ней. А так как техника новая, вы видите, не составила особого труда. Під час професійного конкурсу представники ЗМІ намагались знайти особливе місце, аби зловити найкращий кадр. Кожен журналіст мав змогу поставити свої питання представникам порту та учасникам конкурсу. Серед ЗМІ були як представники друкованих видань, так і телеканалів. Все, що роблять порти зараз, для того, щоб показати, як вони володіють своєю механізацією, як вони вміють робити всякі штуки інтересні і такі, що будуть запам'ятатися і будуть об этом говорити, там з бутылкой шампанського і все. Це замечательно, це треба робити. Я ще по інерції чувствую себе немножко репортером, бігаю з фотоапаратом і залазю завжди в самые неудобные места. За конкурсом спостерігали не лише журналісти, а й керівництво ДП МТП «Южний». За словами Олександра Лагоши, працівники продемонстрували високий професіоналізм володіння технікою. Сегодня все знают о том, что количество грузов снижается. И для того, чтобы предприятие оставалось на том же хотя бы уровне или прогрессировало, необходима и новая техника, и высокий профессионализм сотрудников. Только благодаря всем этим компонентам можно конкурировать в условиях дефицита грузов. Поэтому хочу сказати всім сотрудникам большое спасибо. На завершення для журналістів був проведений прес-ланч за участі директора ДП МТП «Южний». Олександр Лагоша привітав і нагородив почесними грамотами представників ЗМІ.